Вінничани знають його як креативного підприємця, який започаткував прогулянки південним бугом на гондолах та посадив унікальний сад лілій. Сьогодні ж ми розкриємо його як волонтера. Проект «Наші. Крок до перемоги» в гостях у Віталія Гуменюка. Віталій Гуменюк – підприємець-волонтер, очолює громадську організацію «Центр культури та екології» та благодійну організацію «Всеукраїнський благодійний фонд родини Гуменюк». З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом зі своєю командою закладу харчування готували обіди для військових та захисників Сил територіальної оборони. А нещодавно для бойових частин оперативного командування «Південь» вони передали 12 автомобілів «Багі», які змайстрували зі старих вазів. Легкий маневрений транспорт будуть використовувати розвідники. Командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук особисто випробував готовність та спроможність техніки до передачі у військо. Добрий день, Віталій. Доброго дня. Сьогодні ваша волонтерська допомога набрала обертів. Ви покриваєте великі запити військових в технічній підтримці. Але почати хочу наше інтерв'ю з тих перших кроків, які ви зробили на початку повномасштабної війни, коли всі були розгублені. Я пригадала 24 лютого, коли, сидячи в своїй домівці, мені прийшов від вас клич про допомогу, яку ви збирали. Адже ви, як власник закладу харчування, одразу зорієнтувалися, що військових потрібно годувати. Вони стали на оборону країни, тому їм потрібна допомога. Але на той день, це вже був вечір, у вас вже закінчувалися запаси, тому ви вирішили закликати про допомогу вінничан, щоб вони приносили продукти харчування, з яких ви далі готували обіди та передавали їх. Розкажіть, будь ласка, нам, як ви зорієнтувались тоді? Кому ви допомагали? Кому возили ці обіди? І як проїжджали, коли небезпека була усюди? Пам'ятаю той день дуже добре. Дзвонить мені сестричка, так сталося, я тоді був за кордоном, тому, певне, хранити холодну думку було мені легше. Дзвонить вона мені і каже, нас бомблять, у нас почалася війна, що робити? Я кажу, робимо все те саме, що кожен день. В нас була репетиція, в нас, здається, в 17-му році взривалась Калинівка. І ми тоді фактично зрозуміли, як себе вести і що робити. Ми об'явили, що ми являємося волонтерським пунктом харчування, допомоги всім, кому це потрібно, і переселенцям, і військовим, і тому подібне. І просто почали готувати їсти. Під кінець робочого дня стало відомо, що в такому режимі, якщо ми будемо працювати, то власні холодильники і запаси, вони закінчаться за кілька днів. І тому я запропонував сестрі, кажу, слухай, давай кинемо клич, що нам якби потрібні продукти. Тобто не грошима, а щоб було з чого готувати їсти. І нам за кілька днів навезли стільки, що ми здвигали повністю столи у закладі і під потолок складали і картоплю, і крупи, і макарони, і все. І в такому режимі ми готували десь приблизно півтора місяця повністю, поки в нас не забрали абсолютно всіх силовиків. Готували ми для і тероборони, і для СБУ, і поліції, і для військових, для просто переселенців. Тому там зафіксувати, в кого і коли це було, там для спецзв'язківців, для батальйону «Вінниця». Деяких кормили і до цих пір. До речі, волонтерські штаби ми теж кормили. То ми кормили вплоть десь до березня цього року. Кому ви везли безпосередньо допомогу? Чи це було територіально, чи лише Вінницю та Вінницьку область покривало? Яка була найдальша точка тоді? Ми тоді структурували нашу діяльність таким чином, що нам все звозили, ми були як хаб. До нас звозили продукти, ми їх готували, а вивозили у різні місця уже самі підрозділи. Тому нам питання з логістикою взагалі не ставало. Вся територія Вінниці, ми щодня віддавали в пікові 1200-1500 комплексів за день. Ось позаду нас, до речі, оті казани, в яких ми це все готували, і плюс всі кастрюлі, всі мангали. Тобто нам в тому питанні дуже сильно повезло, тому що в нас є як готувати це прямо на дровах. Тому не потрібно було ні електроенергії, ні газу.
вона була потрібна, але мінімально виключно для підготовки. Але самі, наприклад, куліші, каші, перші страви, вони готувалися на дровах, тому ми могли їх готувати дуже багато, дуже швидко і, в принципі, всім хватало. На щастя, у нас є такі люди, які швидко орієнтуються в екстремальних подіях, особливо, коли це війна і коли хтось інший розгублений, ви в той момент першим подали цю руку допомоги. Хто з ваших кухарів чи, можливо, офіціантів з вашого колективу пішов на фронт буквально захищати нашу країну? Хто ці люди? В нас один офіціант, два кухарі, один бармен. І зараз в мене, наприклад, мій закупщик, він теж з повісткою і очікує, коли його призвуть. Тому в нас трохи людей пішло захищати. Смажили раніше реберці, а сьогодні смажать русню? Так точно. Це дуже нас радує, що у нас є кому захищати нашу країну. Коли я дізналась, що ви переробляєте старі «Жигулі» на багі, я зрозуміла, що це, власне, ваш фірмовий почерк – давати шанс старим речам, так як у вашому закладі зі старих якихось речей ви витворювали мистецькі творіння, так і до волонтерства ви підійшли з креативом. Як зробити з «Жигуля» багі? Як ви до цього додумалися? Де взяти 12 старих «Жигулів»? Насправді, це питання великої команди волонтерів, яка працює разом з благодійним фондом сім'ї Гуменюків. Було кілька розробок подібних по переробці «Жигулів» у багі ще до війни. Ми просто взяли готове креслення, яке є в інтернеті. Наш дуже хороший друг, який вже працює військовим з самого початку, в нього був запрос, каже, що ці багі потрібні, тому що це тактичний транспорт для військових. В них і так немає спин і ніг носити на собі ті тонокілометри боєкомплектів. Їм потрібно десь підійти там 3-5 кілометрів до лінії зіткнення і краще це б підвозити. Також це і евакуаційний транспорт, і в принципі транспорт піхоти. Тому насправді їх потрібні десятки тисяч. То, що ми змогли поставити лише 12, ще два в роботі в гаражах є. Це невелика кількість, насправді, яка потрібна. Ми кинули клич по своїм волонтерам, так втиху, не на загал, що потрібні «Жигулі». Хтось дарував, хтось давав просто запчастини, які валялися десь в гаражах. Хто дуже незадорого, дуже символічну суму продавав ці транспортні засоби. Ми їх розбирали, використовували те, що можна використати. Що видавалося вже поломаним або зношеним, ми купляли в магазинах. І так сталося. Тобто на запчастини нам там 4 фонди допомогли з грошима, навіть Барська міська рада виділила гроші на запчастини. Металу йде приблизно 250 кілограм на одну багі потрібно купувати, а так нам їх дали теж безкоштовно на всі 14 багі. 12 вже передали, 2 ще в роботі. Яка середня вартість такого багі, щоб його переобладнати, а не купити новим, таким, як ми бачимо його на змаганнях, сучасним таким спортивним? Якщо зробити його повністю з нуля із магазину, то його нормальна вартість має десь коливатися порядка 160-170 тисяч гривень. Так як ми використовували метал, який нам подарували, і так як нам подарували багато запчастин, то ми змогли зменшити витрати на виготовлення цих багів десь приблизно там 70-80 тисяч гривень в середньому. Тобто, якщо в когось є старі «Жигулі», але вони їздять, обов'язково треба, щоб їздили? Чи, не обов'язково. Чи навіть укомплектування, то можна долучитися до великої справи, привезти, і насправді буде дуже корисний девайс, корисна річ для наших військовослужбовців, які можуть швидко, мобільно пересуватися на фронті. Це дуже потрібно сьогодні і для розвідувальних бригад, і забрати пораненого. А хто вам дав саме запит на такі автомобілі?
Ми знаємо, що ви передали на ОК «Південь», оперативне командування «Південь». Розкажіть, чому саме туди вони потрібні? Якраз той товариш, який зробив цей запрос, наш Едуард Мороз, друг, він якраз зробив запрос, що вони потрібні. А так як він працює військовим в ОК «Південь», то, собственно, туди ми це все і передавали. Тому що поки ми робили технічну частину роботи, він робив бюрократичну, тому що багі, перероблені з «Жигулів», насправді це непритаманний транспортний засіб для військових. І, в принципі, його прийняти на озброєння досить важко. І поки ми мучилися, збирали запчастини, кошти, збирали самі транспортні засоби, він пробував лобом бюрократичну частину армії і зміг це зробити. Тому це командна насправді була робота. Бачите, насправді дуже важливо робити на кожній ланці важливу роботу. Ми насправді знайшли спосіб, як легально передати це військовим, щоб вони поставили це собі на баланс і в подальшому, і обслуговували. Тому що, наприклад, якщо там щось зламається, то військові взагалі можуть запросити там якийсь там двигун до танка, там крило до самоліту. А колесо до «Жигулів» такий запит армія сама собі зробити не може. І якщо почнуть це ремонтувати у їхніх ремонтних такі багі і будуть закупляти «Жигулі», то у КРУ може викинути, чи у СБУ може виникнути питання, а чи не відкрили військові часом СТО для «Жигулів». Тому це теж така велика, якби, була проблема убезпечити подальші якісь претензії від тих органів, які дивляться за порядком в державі. Тому це, ну, великий кусок роботи пройшов. І з начальством там спілкувалися, є всі необхідні дописи, підписи. І навіть формулювання, щоб ви собі зрозуміли, то, що ви бачите, що це транспортний засіб і переданий він на багі, технічно це газонокосарка. Бо для того, щоб передати транспорт, транспорт має бути сертифікований, отримати всі необхідні експертизи. І якби ми зайнялися питанням цієї бюрократичної составляючої для мирного часу, ми би ще, навірно, років через 5 після закінчення війни так і не підійшли би до виконання самих робіт. А так як у нас експериментальний самохідний механізм типу багі, самохідний механізм, ну, газонокосарка, по суті, і ми не позиціонуємо його як транспорт, то через це з такою формулювальною юристи ОК «Південь» пропустили і готові були взяти на баланс. Це насправді дуже круті газонокосарки, які допомагають косити усіх злочинців, тих окупантів, які прийшли на наші території. А тобто це вже, власне, ці 12 багів точно будуть працювати на ОК «Південь». Можна сказати, що вони тоді будуть брати участь в штурмі, можливо, Запорізької області, в відвоюванні Криму. Чи є плани на них? Вчора ми їх офіційно урочисто передали. Там же ж сіли на капоті, підписали печаті, підписи, акти прийома передачі. І я підписував їх одразу у кілька бригад. В кілька бригад по одному, кілька бригад по два, в одну – три. І вони звідти ж одразу грузилися на лафети і їхали вже в місця дислокації. Тому я готовий так сказати, що можливо, прямо зараз вони вже це роблять. Насправді дуже цінно, що у нас є можливість доукомплектувати нашу армію, підкріпити технічно і, можливо, створити нові способи ведення війни, тому що ми усучаснюємося. Розкажіть нам, будь ласка, коли ви приїздите туди, що ви там бачите буквально на фронті, де ведуться бої, чи враження від того, що відбувається, чи переконуєтесь ви, що ваша допомога доходить? Як відбувається такий процес? Насправді на нуль поїхати – це ціла задача, і туди взагалі всіх не пускають, і в першу чергу мене туди не пускає дружина. Через це я давно туди вже не їздив. Але в міста поближче буває їздимо, тут волонтерів досить багато по Вінниці різних, з різних благодійних фондів. Ніхто не конкурує, а навпаки співпрацюють, координуються і їздять, завозять все, що потрібно. Від звичайних пиріжків до там технічних засобів, комп'ютерів, генераторів і тому подібне. Коли, наприклад, я десь не їздив, але хтось із друзів туди поїхав, і треба скинутись там 100, 200, 300 гривень на якусь солярку чи якихось там речей,
туди передати. Вони зазвичай скидають фото-відео, отчет про пророблену роботу. То я вам скажу, що щоразу відчувається всередині тепло і розуміння того, що не зря живеш. Які настрої там були, коли ви відвідували наші гарячі точки? У хлопців в принципі є все. Вже є все. В них є чим воювати, в них є що їсти, в них є як там, я не знаю, там готувати, як зігрітись чи як охладитись. В них є все. Їм не вистачає теплого слова і лагідного погляду, і слів про те, що ми їх чекаємо додому живими. Собственно, для цього це все і робиться, для того, щоб підтримати моральний дух. Насправді дуже цінно те, що можуть долучатися наші волонтери до таких поїздок, де їх насправді дуже чекають. І вдячні нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям, що тримають оборону, тримають наш фронт. Розкажіть нам, будь ласка, про ваш новий проєкт, який ви плануєте, який ви нам анонсували за кадром, про збір безпілотників, що для цього вам потрібно і чому тут можна використовувати використані електричні цигарки? Це гарна тема, приблизно як і з багі. Тут питання не в грошах, які потрібно збирати і десь це купувати, а більше в жигулях, що нам жигулі потрібніші, як гроші, для того, щоб з них переробляти в багі. От приблизно так само і безпілотник. Було б дуже добре, якщо ви курите електронні цигарки, не викидати. Курити взагалі дуже шкідливо. Да. Але якщо так уже сталося, і це електронні цигарки, і то прошу їх не викидати, збирати, приносити, наприклад, у Реберню, або якщо це буде десь у інших містах, де ви побачите це відео, збирайте, будь ласка, собі, передавайте у Вінницю на наш благодійний фонд. Можете зробити запит, знайти нас у Фейсбуці. З цих цигарок достаються маленькі літієві акумулятори, і вони потім використовуються для акумуляторних збірок і підсилення БПЛА. Це теж дуже важливо. Це допомагає для живлення додаткових чіпів, які роблять безпілотники невразливими для ворожих реб. Деталі не буду розповідати, але там певні особливості побудови електронних систем боротьби з РЕБ є. І якраз електронні цигарки в цьому допомагають. Ось так. Ваша шкідлива звичка може стати корисним девайсом для наших Збройних сил. Розкажіть, будь ласка, що саме потрібно ще, окрім того, що акумулятори, для того, щоб укомплектувати такий важкий, складний механізм? І хто це буде робити? Хто буде складати його? Є у Вінниці волонтери, які це роблять. І, наприклад, в принципі, є все, що потрібно. І 3D-принтери, і матеріали, з яких це можна робити. Безумовно, це потрібно купувати за кошти. Але саме головне, що було б потрібно, це пом'якшити законодавство України для імпорту дороговартісних спеціальних, наприклад, тепловізорів, які чіпляються на це, дороговартісних чіпів, які використовуються в цьому. Наразі доводиться, для того, щоб захистити державу, приходиться її обманювати. Дуже багато створюється перешкод для того, щоб Україна могла бути технічно забезпечена. На зло Україні робимо їй непоправне добро. Отак це можна назвати. Тому велика просьба, якщо якісь дядьки вище там у кабінетах сидять, дуже велика просьба зробити законодавчу базу, зробити більш лояльно до тих речей, які нам потрібні вже. Ми також закликаємо наших глядачів приносити необхідні деталі для укомплектування нових бойових дронів. Таким чином ви допомагаєте армії, не докладаючи особливих зусиль, але разом всі ми робимо велику справу. Ми вам вдячні, Віталії, за таку ініціативу, вдячні за ваші проекти і за той час, який ви в першу чергу витрачаєте на справи, які допомагають наближати нашу перемогу, просуватися нашим воїнам в бою і зберігати їхнє життя. Дякуємо вам. Та нема за що, які варіанти. Сам хочеться, щоб закінчилась уже ця війна, щоб сталася перемога на умовах виключно України. Хочу на море. В Крим, в наш український Крим. В Крим на море.
як президент, десь так. Може з ним, може поруч з ним, може перед ним, після нього. Але випити бокал українського пива на березі, на по південному березі Криму. А так. Наші мрії обов'язково здійсняться, адже в нас така об'єднана велика країна, і в нас прекрасні люди. На прикладі вас сьогодні зрозуміли, що ми не переможні. Тож, дорогі друзі, долучайтеся до наближення нашої перемоги. Будьте сильні, бережіть себе і Україну. А це ж була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.